На городе трудюсь, махшу, садю. Кому не знаю. Вы не хочете ехать, дядя Толя? Не, я никуда не поеду. А чего не хочете ехать? Не. Я в войну в 41-м пережил, тут пережил. Жалко, конечно. Приїхали сюди на початку березня. Було просто звичайне прифронтове містечко, де було дуже багато людей, все працювало. Але кожного дня все більше артобстрілів, то все більше людей звідси виїжджало. І місто поступово перетворюється на район ведення бойових дій. Бачите, велика вирва, оце, ця воронка, це слід від потрапляння російської балістичної ракети. Власне, так вони обстрілюють все це село. Там вирва, коротше, заходиш і тебе не видно. Оце такий проклятий руський мир. Оце наше убіжище, коротше. Був і фонар сідає, нічим не зарядить, не де буває, без світу ж сидимо. Ну а цю ніч побудеш сиро. Так виповзу, як тепло, тоді роздінуся, ж нічого, витягну одіяло зверху, просушу, а вечором заношу. Це вже виїзд з Барвінкова, це вже кінцева точка, яка найбільше обстрілюється росіянами, тому що вона найближче до Ізюма, і це передова лінія зіткнень. Там ліжка така на. А це приход до нас прийшов. Так, ми сьогодні зразу на першій лінії, тому що позаду нас безпосередньо йде фронт. Ми контролюємо пропуск в місто Барвінково, та щоб не заїхали сюди диверсійні групи. Мені вранці подзвонила дівчина. Сказала, почалась війна. Я ліг далі спати. А потім прокинувся, почав збирати речі, пішов до військкомату. На рахунок мотивації, не знаю, зсередини щось ти маєш піти і все. Солдат, є грудний солдат і є танкіст. Наша задача – уничтожение танков противника, потому что они дают больший эффект пехоте противника наступать, и из-за них мы можем нести потери. Трохи нас маловато, нам бы еще получше бы технику. Ну, то, что есть у нас, мы, в принципе, справляемся и своими силами. Працюємо вже на їхніх трофейних танках. Ну, це вже ми витягуємо його, а є ще відео, як з поля, це вже ближче до нас. Двома екіпажами витягли абсолютно справний російський танк, який вони кинули. Приїжджаємо, треба витягувати, попробуємо, ризикнемо. Спланували все, ризикнули, прилетіли, зачепили. 10 хвилин, машина евакуйована, як оказалось, новенька, нестріляна, Кантемірівської бригади, була в Москві на параді, вся обмальована біленькими кантами. Боже мій, сама чиста машина російська, яку я бачив. За цією протяжності лісопосадки якраз виходить вже нульова лінія фронту. Так, це передовий штаб. Далі за нами вже тільки враз. Ну, найближче до нас метрів 700-800. Немає напередку так, щоб чисто один підрозділ який стояв. Діємо, взаємодії працюємо і воно більш ефективно.
Я прийшов захищати, ну, своїх дітей. Навіщо ця Буча? Ну, я навіть не дивлюсь новин, тому що це важко. Я не був в АТО, я не воював раніше, але з першого дня пішов до військомат. Мабуть, тут я перший раз зрозумів, що таке, ну, насправді страх. Страх, який каже взятися в руки і стояти до кінця. Душу і тіло ми положимо. Це зовсім не страшно. Страшно це, коли воно метрів від тебе, від твого окопу розривається, коли тебе глушить, коли контузія. Це зовсім інша ситуація. Вони прориваються, колонами техніки йдуть. Ті самі танки і так далі. Чому Барвінкове таке важливе для росіян? Вони ж хочуть на Дніпро і Запоріжжя, якщо вони візьмуть, і закриють нашу територію ВЕС. Ми візьмуть нас кільце, котлован. А цього не буде, ми не допустимо.